Розпис стін, інтер'єрів, скринь і ще багато чого. Справа дуже цікава, творча та захоплююча. Сьогодні до нашої студії ми запросили художницю. Художниця, викладачка. Сьогодні Діана Забєліна. Викладачка комунального закладу дитячо-молодіжний центр «Лідер». Я думаю, що ми зможемо розказати, показати ваші роботи і подивитися навіть, і потримати їх в руках, як ви це робите, як ви працюєте. І дуже хочеться, щоб глядачі, які дивляться нас, також приєднувалися і надихалися такою творчістю. Можливо, вони теж щось зможуть зробити для себе, для свого вжитку і для того, щоб покращити собі настрій. Дуже рада вас бачити, пані Діано. І розкажіть, от який же стиль, який ви обрали для своєї творчості, як ви його назвали, і чи подобається вам він чимось особливо найбільше? Да, здравствуйте всім. Очень рада знакомству і хотіла би розказати немного о собі, о своїх роботах, о своєму творчості. Я займаюся давно вже росписью стен, но закончила я в 94 году художественное наше училище Днепропетровское, факультет живопись. И профессия моя художник-живописец с правом преподавания. Вот. И преподаю, и занималась миниатюрами, и работала в разных детских учреждениях, от детских садиков, пионерских лагерей еще тогда. Вот, оздоровительных лагерей. И сейчас вот такое взяла направление, как роспись стен, потому что это востребовано, актуально. Хоча довге время займалася живописью. А от як ви думаєте, якщо ми можемо порівняти зараз це живопис і той розпис стін, наскільки це можна споріднювати? Чи можна сказати, що тут, в принципі, та ж сама робота, лише різниця в тому, що тут є у нас матеріал один, так, є полотно, наприклад, а там стіна, там зовсім інший матеріал, і треба розуміти, як правильно його розкласти так, щоб був об'єм, так, щоб люди бачили, де є світло, де є тінь, і щоб справді видовищно було дуже і захоплююче, щоб це виглядало. Так? Ну, а картина, там трошки вже інший зміст, коли ви працюєте вже, мабуть, для себе, для того глядача, який прийде, можливо, на виставку, чи просто буде тримати цю роботу в себе вдома. Тобто, ну, трошки різниця є, але чи той сенс в роботі той же самий залишився для вас? Немножечко видоизменился, потому что все-таки станковая живопись – это работа где-то до метра максимум, может быть, там метр полтора. Це такі ваші роботи, так? Ну, да, да. Півтора метра. Може бути, чуток менше, да. Ну, все-таки це станковая живопись, да, вона смотрится на расстоянии несколько метров. Вот. А монументальная роспись и в интерьере, она должна быть глубинная, в ней должна быть перспектива, как сейчас так, модно говорить, 3D. Вот. И она должна давать пространственность, и даже очень выигрывают часто, если маленькое помещение, и в нем идет архитектурные какие-то элементы, уходящая улица, перспектива, дымка такая, и виходить очень даже... Здається, що приміщення починає розширятись, так, і з'являються іще інші види. Ми можемо не лише там побувати, а й уявити, що ми десь наближаємось, можливо, до якоїсь там італійської вулиці, там, чи до моря, до океану. Ми можемо намалювати все, що завгодно, так? Тобто ви дивитесь інтер'єр, оцінюєте його і можете зрозуміти, якою там пропонується робота вже, якою вона може бути. Да, і як ви обираєте для себе? Я бачила, що вам дуже подобаються такі позитивні, дуже світлі, свіжі роботи. Да. В основному, звісно, заказчики диктують мотиви, сюжети. Ну, я стараюсь привнести что-то, предложить. Вот. И все-таки я люблю яркие, светлые краски, позитивные, чтобы приносила легкость, радость, вот делала росписи в детской клинике нашей, на космической, приемное отделение, травматология, и очень детки, родители очень радовались, когда видели, как стены оживали, и они забывали обо всем, что их тревожит.
Вот. І, а я радуюсь тому, що людям... Лікування швидше проходить. Да, а як же? Діти завжди реагують на те, що відбувається в інтер'єрі. Це дитяча така сприятливість, вони дуже швидко можуть радіти, і така безпосередність, вона вже в дорослої людини трошки відходить на задній план, але да. Для дітей це дуже важливо. І, мабуть, такі от заклади, як лікарні, чи дитячі садочки, якісь учбові заклади для дітей, і позашкільна робота може бути. Вони повинні, мабуть, всі бути. Колись ми пам'ятаємо, що все було так розписано, розмальовано. Трошки пройшло часу і вже змінилась подача, але от зараз, мабуть, повертається вже така мода розписувати стіни. Да. І це дуже добре, що ми маємо зараз куди подивитися і маємо таких художників, які вміють це зробити. Що важливо для того, щоб розписати стіну для вас особливо? Мне нужно, чтобы была хорошая качественная поверхность. Вот. И я беру краски акриловые, фасадные, художественные, то есть в перемешечку, и работаю ими. В принципі, і хороше настроєння. Так, все, ну, це, мабуть, надо. Таке, що взагалі повинно бути разом з художником, бо інакше не вийде ніяка робота. Ви, до речі, пригощайтесь фреш, свіжий фреш, спеціально Спасибо. Для кожного нашого гостя. Тому, будь ласка, це тут Спасибо. Хочеться з задоволенням його пити. Так? А ми зараз можемо подивитись на ось такі роботи, які ви принесли до нашої студії. Тут можна навіть глянути ближче, показати, як вони виглядають. Ну, така от дівчинка, але, знаєте, от і в Україні, мабуть, багато і в Росії також так розписували, от такі от дуже популярні вони були, і вони розкривалися, і ось вона така велика, і вставляється в меншу, меншу, так, скільки їх там, 12 може бути, так, да. Може бути 8, 7, залежить усе від розміру. Угу. Ну, от, є з українською, до речі, тематикою, а є просто такі от святкові, як ви зробили, це новорічні, так? Да, які вам подобаються? Це сказки «Снігурочка» ілюстрація. Це все дитячі такі. Так, да, угу. Да. В общем, много було у мене робот, але все продавалось. Завжди так. У художника, в якого роботи залишаються, то, мабуть, він робить іще копію для того, щоб можна було продати цю роботу. Якщо робота є ось у вас, і ви можете милуватися, то можна зробити ще й для себе декілька варіантів, щоб вони залишалися. Зі зворотнього боку ми бачимо сюжет казочки. Тут бабуся з дідусем. Так, їхня онука і котик тут. І дуже гарна хатка в хатці, там посередині, якщо видно глядачам, то ми можемо побачити дуже гарну ялинку, там є така занавіс, є квіточки, ну десь там, мабуть, на підвіконні у людей таке все це стоїть. Дуже гарна така робота. В яскравих кольорах вони виконані, але є такий, знаєте, як от відтінок все одно. От тут блакитний ви обрали за основу, а ось ті решта, які у нас ще тут представлені, то вони в коричневих тонах, так? Тобто ви собі вже обираєте. А тут ми бачимо далі наступний сюжет, коли вони почали вже стрибати через вогонь, так? І, звичайно, ми знаємо той кінець, коли вже від онуки нічого не залишилося. І є така, да, остання, яка в нас тут залишилось, то, мабуть, вже місяць на дворі, вони вийшли всі з подружками і все, і нічого не залишається. От так, на жаль, так закінчилася ось ця казочка. Зараз подивимось на ті дві останні, які тут є. Котик лише, тут в кінці лише котик, ось вона онука, і ще вона була тут, так, а тут котик залишився, він ось, він один. Дуже гарний сюжет, але така сумна казочка. Так, ось ми побачили вже, і зараз можемо побачити, подивитись на скриню. Подивіться, теж дуже гарна зимова така. Ну, вже скоро Новий рік, я не знаю, наскільки для кожного із нас це вже ось таке свято, яке наближається. Десь грудень, мабуть, от в грудні це вже буде дуже актуально. Але якщо ми маємо намір готуватися, то, мабуть, можна вже і зараз починати, так? Бо розписувати це не так швидко. Довго розписується така робота? Це вже діло... так сказать, времени. Если раньше я могла работу делать долго, то
со временем уже приобретаешь опыт какой-то, и, в принципе, я могу такую работу сделать за день. Угу. Вот. Так, вже з таким досвідом можна її зробити. Ну, така теж дуже гарна тематика, отак розкривається, і можна закрити дуже щільно, і все, можна користуватися. Ось так виглядає вона. Це мої роботи, так сказати, з прошлого, тому що з мініатюри я різко перескочила на монументальну розпись. Вот. І дуже багато було у мене матрешок з українськими сюжетами, ну, їх всі розібрали. Так, залишилися лише такі ось, так? Да. Ну, і така от тарілочка ще, теж вона може бути дуже популярною, якщо там буде щось розписано, наприклад, там пов'язане з нашим містом, якимись знаковими місцями. Ось тут ми бачимо Монастирський острів, тут є частинка Дніпра, дуже гарно виглядає лівий берег, ось там на задньому плані такі от хмарки, пташки. Ну, чудова робота, дуже світла. Ось так можна зобразити наше місто. Ну, я думаю, що ті люди, які хочуть щось там повести на згадку своїм родичам, то, звичайно, можуть ось таку роботу або собі намалювати. Так, можна ж самому намалювати, так, ну, або, звичайно, якщо самі не цим не займаються, то можна тоді скористатись вже художниками, які пропонують це все зробити. Так, ну, ось такі роботи теж, я думаю, користуються популярністю, тому що такий сувенір. Да, раньше у нас был художественный салон в центре города. Я помню его еще, будучи ребенком. Вот, и я тоже сдавала туда свои работы. Ще з дитинства, тобто ви ще з дитинства отак працювали в цьому жанрі і дуже хотілося вам бути художником. Да, да. Якщо ваша донька, наприклад, теж обере собі такий шлях, чи будете радити ви їй залишатися вірною своїй справі, не переходити на іншу, от як ви думаєте? Я би дуже хотіла, щоб моя дочка Анечка рисовала, продолжала, потому что у нее очень хорошо получается, и это передалось нам по нашему роду. Моя мама красиво рисует, вот, и мамины родители, и моя сестра, и дядя мой. У нас всі такий талант. Да, у нас всі творчі люди, да. І ми зараз можемо побачити ще ваші роботи, от які залишилися на згадку лише у такому вигляді, але це дуже добре, що вони хоча б так можуть зараз нам знадобитись, щоб представити вас як художника. Ось такі роботи. Це живопис. Тут є трошки теж нашого міста, якихось теж знакових місць. Що вам взагалі подобається більше розписувати? Ви переходите з одного жанру на інший, і це взагалі дуже складно. Не всі художники можуть собі дозволити ось так працювати. Це ж різна техніка абсолютно. Да, я, звісно, більше всього люблю пейзаж, цветы, натюрморты, вот такое вот, все, что связано с природой. Но очень люблю и детскую тематику. Я, в принципе, я люблю все. Я все, за что берусь, я вкладываю любовь. И пусть это будет сложнее задача. Архитектуру, конечно же, сложнее изображать. Нужно четкость линий, выстроить все грамотно. Но я отношусь ко всему. Если что-то сложное, чувствую, что тяжело, я все равно берусь, беру эту планку выше. І все, вроді би, виходить. А от вища планка, ви сказали, так? Що це, в чому вона проявляється? Це в складності роботи, чи в чому, чи в зміні жанру? Скоріше всього, це великий об'єм роботи. Буває, я починала з 2-3-4 квадратних метрів на стінній розписі. Потім для мене було 10, це багато, зараз для мене 30, це вже мало. 30? А як ви тоді? Ви піднімаєтесь сходами чи як? Ви спеціально собі ставите спеціальні приладдя, які допомагають вам якось оцінити, мабуть, ці 30 метрів? Це ж дуже великий об'єм. Це ж треба розмітити, мабуть, чи по квадратах, чи як ви працюєте? Все-таки стараюсь я строїти на глаз, то есть стараюсь. Трошки подалі відходити, да, і да. Потім собі уявляєте, як це буде в кінцевому вигляді вже розміщено, так, на роботі. Да, іноді приходиться і на ліса забиратися. В общем,
побороть страх высоты. Но ничего, все потихонечку получается. Заказчики мои, надеюсь, довольны, потому что обращаются и не раз. Ну, ось тут ми бачимо, що є ще такий у вас і стиль, як ікону, ікони ви пишете, живопис, так? То наскільки це для вас складно? Взагалі така справа серйозна, і не всі художники можуть собі дозволити ось так розписувати і такий стиль брати. Да, іконопись – це окрема такая страница, ну вот живописью даже не назовешь, и я боязно относилась к этим работам, ответственно. Очень важно, чтобы духовность была в этой работе, очень важным является взгляд, чтобы он передавал спокойствие, беспристрастность, чтобы несла эта работа доброту. И нужно, кроме техничных каких-то моментов, все-таки вложить максимум души, максимум частичку. Вот. Частинку себе. Да. Так, але ж художники, вони, мабуть, в кожній своїй роботі вкладають свій внутрішній потенціал, те, що є, і ту краплинку душі, таланту обов'язково. В кожній роботі ми можемо побачити. І ось такий ваш почерк, такий дуже ніжний, легкий, він залишається в кожній роботі. Сьогодні ми змогли познайомитися з вами ближче і з вашими роботами. Я вам дуже вдячна за те, що ви принесли сьогодні до нашої студії. Це ще не все, звичайно, їх дуже багато, цих робіт. Але того часу, який нам виділився сьогодні, то його, мабуть, недостатньо, щоб все це побачити. Я дуже хочу, щоб ви зробили ту свою заповітну роботу, з якою ви хотіли би вийти вже на інший рівень, от про який ви вже казали, хочеться ще, хочеться більшого. Ну, я знаю, що для вас, мабуть, неможливого нічого немає, бо якщо ви переходите вже на 30 метрів, і якщо ви беретеся за будь-яку роботу, то тут, мабуть, серйозних проблем не буде, так? Буде все добре, буде все так, як хочеться. Тому бажаю вам успіху. Спасибо. Нехай все збувається, здійснюється. Спасибо, ну і будемо чекати у нашій студії. Ми зустрінемось з вами вже Очень за декілька хвилин.